Шановний український народе, шановні колеги народні депутати! Комітет з питань промислової політики та підприємництва розглянув повернутий з вето президента закон України щодо збереження українських лісів та запобігання незаконному вивезенню необроблених лісоматеріалів. Три основних норми, які ми з вами провели в цьому законі за ініціативи команди Радикальної партії і членів Комітету промислової політики і підприємництва. Перша норма – це криміналізація контрабанди лісокругляка, запровадження жорсткої кримінальної відповідальності за цей злочин. Для того, щоб відправляти в тюрму до 10-12 років тим, хто займається цією ганебною справою, перетворенням Україну на сировинну колонію і перетворенням українців на жебраків. Друга новація – це обмеження внутрішнього споживання лісу-кругляка, яке гарантовано дозволить зберегти мораторій на експорт лісу-кругляка в усіх європейських і всіх інших міжнародних судах. Тобто це захист базового мораторію, який ми з вами на 10 років прийняли в українському парламенті. І третя, надзвичайно важлива норма про заборону експорту дров з України. Так от саме ця норма, вона заветована президентом України. І це вето президента, воно грає на руку контрабандистам, які нелегально вивозять український ліс-кругляк під виглядом дров. Вона на руку імпортерам нелегальним українського лісу в Європі. І вона руйнує український малий бізнес, підприємництво, промисловість, робочі місця, робить українців біднішими і перетворює Україну на сировинну колонію. Ви знаєте, які великі позитивні ефекти від дії мораторію на експорт лісу-кругляка. Тільки по минулому року, коли мораторій вперше діє наповну по всіх деревних породах, плюс 4 мільярди гривень експортної виручки від продажу готової продукції, а не сировини. Це додаткові експортні надходження, це не сировинний експорт. Плюс 500 мільйонів гривень надходжень до державного бюджету. А це кошти на зарплати, на пенсії, на медицину, на освіту, на армію. І це не все. Інвестиції в деревообробну галузь зросли більше, ніж вдвічі. Це додаткові мільярди. Причому мільярди не кредитів МВФ, які треба вертати з відсотками, а здорових інвестиційних коштів. На ці кошти в Україні побудовані десятки нових виробництв по всій Україні. На ці кошти в Україні створені тисячі нових робочих місць, яких сьогодні українці потребують як повітря. Для того, щоб не їхати за кордон, не понівірятися там вимушеними заробітчанами, руйнуючи свої родини. Масштабне міжнародне дослідження, проведене англійською компанією Earthsight, показало, що саме експорт дров є найбільшим каналом контрабанди лісу-кругляка з України. І що саме українським лісом користуються нелегально великі європейські корпорації. Вони створюють додану вартість, вони платять податки до своїх бюджетів, вони наймають українців, які в Україні втрачають роботу через цю хибну, помилкову, абсолютно безглузду економічну політику, яка сьогодні проводиться в Україні владою. Тому, безумовно, першочергове завдання – збереження мораторію на експорт лісу-кругляка – це те, чого ми досягаємо цим законом, незважаючи на вето президента. Безумовно, жорстка криміналізація контрабанди лісу-кругляка, і ми будемо шукати, як виборювати цю норму щодо заборони експорту дров. Треба перекривати ці ганебні контрабандні канали. Мова йде про масштаби контрабанди 500 тисяч тонн на рік. Це 14 тисяч вагонів українського лісу, які нелегально виїхали за кордон, а разом з ними добробут українців, робочі місця українців, надходження до бюджету, фінансування армії, освіти, оборони. А потім йдуть, побираються за кредитами МВФ з простягнутою рукою. Тому, незважаючи на вето президента на заборону експорту дров, Комітет з питань промислової політики і підприємництва вирішив, що ми не можемо втратити цей надважливий закон, зокрема норми про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка, про збереження мораторію на експорт лісу-кругляка. Тому комітет прийняв рішення погодитись з пропозиціями президента виключити норму щодо заборони експорту дров паливних, але ми
зробимо все для того, щоб провести цю норму в інший спосіб. Переглянемо державні стандарти, запровадимо через парламентський контроль тотальний огляд всіх вагонів, які йдуть з дровами, не дамо вивозити український ліс-кругляк і добробут українців за кордон. Україна... 30 секунд, будь ласка. Україна має сама переробляти свою сировину, створювати добробут, створювати робочі місця для українців і не прикриватися міжнародними зобов'язаннями. Я вам офіційно заявляю, мораторій на експорт лісу-кругляка і заборона на експорт дров відповідає міжнародним зобов'язанням країни і по ЄС, і по Світовій організації торговлі, відповідає дозволеним виключенням. Тому дбайте про народ України і про національні інтереси, а не про інтереси контрабандистів. Дякую. Отже, колеги.